Вітаю, це програма «Живе яскраво», програма про людей, котрі не бояться змінювати щось в своєму житті, не бояться шукати себе, знаходити і не бояться експериментувати. Тому що наш сьогоднішній гість, щиро кажучи, коли ви зараз послухаєте досьє, це цілий калейдоскоп, незважаючи на такий молодий вік. Отож, знайомимось. Максим – забігач. Його перший фах – спеціаліст із комп'ютерних систем. І попри те, що паралельно хлопець здобував ще й диплом бухгалтера, працювати почав у архітектурній фірмі. Але робота в архітектурі не завадила вступові до університету нафти і газу, де Максим був старостою групи і навчання в якому успішно закінчив. Ви заплуталися у цьому калейдоскопі професій? Але ж це ще не все. Бо з 2012 року Максим з друзями засновує студію звукозапису, опановує фах звукорежисера і саме його вважає своїм покликанням. Привіт. Почалося там все в твоїй біографії з того, що ти вчився щось начебто на нафтогазове, що у Франківську, в принципі, популярно, так? Тому що у Франківську колись було це дуже престижно, так, або нафта і газу, так. До того ж ти маєш диплом бухгалтерський, так? Тобто десь якесь таке для себе, так? Для батьків. Для батьків. Ну і врешті, але потім дуже дивним чином з цих двох спеціальностей архітектура. Звідки вона взялася і чому? Ну, я не можу сказати, що я там прям архітектор. Просто ну, ти працював в цій галузі, так. 17 років, коли ще вчився в коледжі, у нас була практика, і всіх там розподіляли, хто куди піде. Ну, і у мене, моїй мами брат, дядько мій, Пилипів Ігор Петрович, він прийняв мене на практику, і з того всього переросло, що він мене якби запросив на роботу, за що я йому дуже вдячний, бо в той час якраз я якось такого житейського досвіду і трошки подорослішав іменно в нього на роботі, якраз в спілкуванні з дорослими людьми. Мені там 17 років було і вже там наступних 6 років вже я працював. І в спілкуванні досить багато навиків появилось. Ну, грубо кажучи, подорослішав я іменно в цій в нього на роботі. Да. Слухай, ну кожна дитина, навчаючись в школі ще, так, десь себе кимось бачить. Я не знаю, як це в хлопців, але дівчата 100% мріють там від садочка дитячого кимось бути. Тебе були мрії дитячі, ким ти хотів бути? Спочатку в школі, ну, взагалі важко було взагалі зрозуміти, що мені треба в житті. Мені хотілося гуляти, як всім пацанам. От, я таки зрозуміла, що хлопцям їм хочеться гуляти, а дівчата там хочуть бути артистками. Ну, дивися, твоє покоління вже космонавтами бути не хотіло. Ні. Я просто вчився в гімназії першій, і у нас були уроки до 4-ї, до пів-п'ятої години. І в мене було ще в школі мрія, думаю, от класно, пацани вже всі гуляють в 12-й годині, я думаю, просто би гуляти по місту в 12 годині в обіду. Це було б кльово, типу. Ну, такі в мене були мрії. А потім вже, ну, звичайно ж, там були якісь мрії, ти там дивишся телевізор, дивишся. Ну, багато всього цікавого відбувається навкруг. І, в принципі, потрошки мене завжди тянуло щось. Музика, там я не знаю, перший раз як побачив канал MTV, коротше, у нас випадково. Ми прийдемо ще до цих відгуків дитинства, так, зараз. Але перша гімназія — це доволі серйозна початкова освіта і доволі великі амбіції, тому що завжди викладачі, наскільки я знаю, вони роблять великі ставки на своїх учнів. Вони знають, що гімназист звучить гордо і він повинен там тра-та-та-та-та-та-та, і оці всі сходинки. Тобі ці сходинки якось вибудовувалися кимось? Ну, насправді, я не можу сказати, що, звичайно, що в гімназії було набагато серйозніший рівень підготовки, ніж в простих школах, тут беззаперечно, і навіть після того, як я після 9 класу в коледж електронних приладів поступив, тобто, то я це сильно відчув, тому що в мене був колосальний контраст. Я собі, ну, перші курси там так халяву. Нарешті ти міг гуляти! Хоча я в гімназії не був таким суперучним і там не відзначався якимось там високим рівнем знань, але гімназія давала багато. Але потім вже в коледжі ти міг, по-перше, розслабитись, по-друге, набути фах, що для батьків, я так розумію, немаловажно, тому що завжди кажуть, має бути кусок хліба. Так? Були такі вдома? Ну, батьки, в принципі, ніколи нічого не обмежували, завжди мене там
пхали на танці, бокс, плавання, тобто на все, що тільки можна, щоб я себе якось знайшов, якось себе реалізував. Але, в принципі, мені здається, що кожна людина, воно якось закладено само, що хто би куди там тебе не направляв, все одно тебе дорога веде в якусь, власну якусь струю. Ну і давай вертаємося до того MTV і до того, що ти казав про музику, так? Зрозуміло, що дивлячись телевізор, знову ж таки, з дівчачої точки зору зараз буду казати, хочеться повторити тих, кого там показують. Ну, тобто бути тим, кого там показують. Ти хотів бути музикантом? Я не те, що хотів бути музикантом, я просто, от в нас в будинку на Пащині, то в нас були спутникові тарілки, і було розведено вже в 90-х роках таке ніби локальне кабельне телебачення. І десь там в 6-й годині вечора так з поміхами, ну, з поганою якістю проскакувало MTV європейське. І я одразу сідав, записував все, що там бачив, коротше, там вже тоді продіджі, тоді вже це все. В нас тут, ну, були там території А, тоді там популярно іменно українські такі. Але за кордоном у нас так багато не було. І я собі виписував мамі зразу список, кажу, от, треба мені ці касети купити. І тоді ще треба було купити касети. Це зараз ти собі виписав, погуглив і послухав онлайн. 96-й рік, 97-й, 95-й, ну, десь з цих років починалося. Гаразд, але ти не відповів на моє питання. Зрозуміло, що купити касети і зрозуміло, що слухати. Що ти хотів робити, дивлячись на це? Ти хотів бути артистом, чи ти вже десь... Воно, напевно, вже на тому періоді якось відкладувалось в голові вже якісь такі думки, вже, ну, потрохи якісь такі мрії з'являлися. І вже коли десь мені років там 15-16 десь було, тоді я думаю, от реп, коротше, всі ходять там по місту в широких штанах, думаю, класна штука. І я поняв, що я нікого не знаю в цій сфері. Ну і в мене ти ще... МТІ слухав, а українське дневника. Та. Я так почав, що в мене був друг, з яким ми теж це все слухали, цілими днями ті касети міняли туди-сюди. Ну і ми вирішили, що от треба якось дізнатися, чи є хтось на цій планеті, крім нас. І як це було? Кого ви знайшли? Ми тоді був ще, починався тільки інтернет у всіх появлятися, і був такий чат-розмова, такий локальний франківський, це тоді ще контакта не було, нічого, тільки починалося все. Ну і там всі щось переписувались, і в мого друга якраз був інтернет, і ми сиділи, якось так почали зв'язуватися з людьми, які слухають, ну і потім почали зустрічатися у франківській, десь гуляти з ними, пересікатися, і потрохи-потрохи якось воно переросло в якесь ще більше зацікавлення і ще більше якесь бажання щось робити, щось для цього створити. Тобто, і скажемо, що врешті було створено. Зараз це є студія звукозапису, так? І ти працюєш звукорежисером на цій студії. Ну, окрім того, що ти наш колега, і ти працюєш на телебаченні Галичина. Дуже приємно насправді гостем бачити колегу, коли ми це аж сказали. Але звукорежисура – це, по-перше, дуже коштівно, так? Тому що треба зафарширувати, як кажуть, студію, так, аби вона була конкурентноздатною. По-друге, це робота з людьми, що завжди є дуже-дуже складним і треба... Треба бути психологом завжди, треба часто, навіть якщо в тебе якийсь настрій не той, завжди все одно ти мусиш, є клієнт, і він має бути задоволений, і всі мають бути щасливі на виході, тому що місто маленьке, один поганий відгук може тобі перекреслити всю твою роботу. А за плані технічному фарширування, ну це було б актуально фарширувати студії, не знаю, ще може років 5-10 тому, але зараз вже все змінюється, зараз процесори стають мощніші, зараз все плагіни можуть замінити більшість того, що, наприклад, ще років 5 тому не можна було, потрібні було тільки аналогові приймачки. Тобто все відносно, у нас не є... Треба тримати руку на пульсі і треба... Найбільший актив в студії звукозапису – це те, що в голові. І люди, які іменно запалені люди, і люди, які готові вчитися і постійно вчитися. Насправді це будь-якої професії найбільший актив, будь-якої галузі, особливо, якщо це творчість. Тому що в творчості без запалених людей ніяк. Ну, Максим, ми працювали на твоїй студії, я знаю, як це відбувається, я розумію, що це дуже позитивно і що це справді, ну, нам було легко, але нам, тому що я тебе знаю, можливо. Але я бачу, що насправді приходять дуже різні люди. І я розумію, що таке студія звукозапису, коли, грубо кажучи, приходять ті, хто дають заробити. Ти розумієш, про що я зараз? Тут теж треба бути психологом і, в принципі,
адекватно з людиною. Деколи бували випадки, що я просто навіть міг сказати, що от, ну, нічого з цього не буде. Тобто бувало таке, що ти відмовлявся від заробітку, тому що ти не міг зробити продукт, за котрий тобі буде соромно? Да, потім воно десь викладеться, вони підпишуть студія звукозапису Union Records. А студія вже порятувати нічого не могла? Так, а тут вже зроблено максимум, бо в принципі були такі випадки. І вже розумієш, що зробили все, що могли зробити. І інші люди ж дивляться, думають, о, що це такі ці хлопаки роблять, ну, не рівень. Тому я стараюсь вже краще відмовитись, ніж зробити щось погане. Ну, як мінімум, людину теж дурити нема смислу, бо вона на виході не отримує якісного продукту. Може, він їй сподобається, але інші люди будуть все одно скажуть рано чи пізно, що це не так. Ну дивися, насправді записати те, що просить клієнт, воно ніби не складно. Але іноді, напевне, треба все-таки свою якусь думку, так, підказати щось. Тому що клієнт не завжди розуміє, що є якісним насправді, не завжди розуміє навіть, що є модним, а ви хочете робити, мабуть, те, що... Ну, здебільшого ми так радимо, коли люди приходять з ціллю написання, ну, з нуля пісні. Тобто треба музику, треба там слова, треба це все записати. Тоді ми, в принципі, вклинюємось в процес і вже якось разом вибудовуємо, деколи там людину відмовляємо від чогось. Там, ну, тобто по стилю, по жанру, щоб воно не було нафталінчик чи щось таке. Але, ну, люди, які приходять вже там, наприклад, кавери писати, то там, в принципі, особливо нічого не порадиш. Там підкажеш просто там, де як заспівати правильніше, де там щось якісь може недоліка. Але в загальному більше такий творчий процес, коли ми типу на написання йде з музики. Часто під ключ пісні замовляють? Так, да, часто. Зараз частіше, ніж раніше? Зараз частіше, тому що, по-перше, вже появляється потрохи такий тренд, що от зараз вже музика буде продаватися, і всі, навіть хто ще в принципі не до кінця вірить, що він може її продати, але вже, бо на кавер не продаж. Я, власне, хотіла сказати, для чого записувати плюси на кавери, якщо ні на радіо ти його не даш, ні не продаш, ні не запишеш альбом. Тобто це послухати для власного задоволення кавер. Ну, переважно, все. Там діти там сядуть з родиною, подивляться, як дочка співає. Там, ну, тобто батьки тішаться дітьми. Це для власного задоволення. Та, тобто з комерційною метою це не варто робити. Це на етапі навчання. Гаразд. А ця тема, що насправді наше все воно таке слабе, і неякісне, я маю на увазі від початку і до... Вона відійшла вже, ця тема. Це вже тема відійшла, тому що навіть в Франківську зараз багато всього класного пишеться. Звичайно, воно ще там, може, не на слуху, можливо, воно ще... Бо все рівно на популяризацію потрібні гроші. Ну так. На розкрутки, на оці всі розміщення, бо просто десь, ну, навіть розмістити там на iTunes, Google Play, в принципі, не складає якоїсь великої проблеми. Але хто це буде слухати? Відповідно, потрібно піар, ну, там воно все, для цього реакцію. Гаразд, тоді в мене наступне запитання. Якщо ви працюєте з клієнтом, чи радите ви їм, як робити правильно? Чи ваша справа записати, віддати і, як то кажуть, після нас, ну, хоч потоп? Ми завжди радимо, як краще. Звичайно, не завжди там доходимо якогось консенсу, бо дехто приходить з твердим розумінням, як йому треба, і там без шансів. Але, в принципі, ну, завжди обов'язково мусимо щось підказати, якийсь є діалог. У нас, в принципі, більшість людей, які вже в нас були там раз-два, ми вже як друзі. Тобто там люди просто приходять каву попити, посидіти, щось поговорити. Щось я не приходила каву попити, треба це виправляти. Ну, у нас завжди відкриті двері, це без проблем. Ну, насправді, дивися, може виглядати, ну, багато професій творчих виглядають зі сторони дуже легкими. Ну, ну, здавалось би, ну, чекай, ну, магазин, ну, сидиш собі, п'єш каву, так, тобі там заспівали, техніка, сам кажеш, зараз робить дива, ти там пару гудзиків натис, воно так хопа і зазвучало гарно, так? Скільки часу треба, щоб пісня була продуктом конкурентоздатним? Ну, насправді, в нас, бо, наприклад, Solid Union Record – це не тільки я. Тобто у нас є четверо чоловік, і в нас на інших студіях, я знаю, там, ну, є одна людина, вона там над тим треком сидить, поки порівняєш по нотках весь вокал, поки то все добробиш, дуже багато часу йде. Ну, в нас трохи все більш автоматизовано. У нас хтось один записав, інший рівняє по нотках. Ну, відповідно, це щоб не втомило, щоб не замилилось око в ухо. Замилюється вухо, тому що коли, наприклад, буває там, буває дні, що буває 5-6 записів. І тебе вже на п'ятому ти вже добре навіть не чуєш, чи людина фальшива, чи не фальшива, бо просто деколи трохи гучності підкрутив, трохи, ну, воно збиває і взагалі.
Це не дуже добре так довго сидіти і без пауз. А так ми собі можемо дозволити, я там записую день, за цей самий час там у нас Тарас Слободнюк в навушниках рівняє комусь іншому. Слухай, ну але тоді ви мусите бути ідеальними однодумцями, тому це мусить бути команда. Це так, як нас на телебаченні, так? Тобто, от хлопці знімають, вони от знають, що добре, молодець, Руслан тут стоїть і знімає з того карбу і мене, і тебе видно, бачиш? І ж ми не говоримо. Тобто, це мусить якось розуміти, якщо ти записав, і ви маєте всі знати, яким має бути кінцевий продукт. І не контролювати одне одного, так? Так. Взагалі ніхто ніколи не контролює. Якось так склалося, в принципі, в нас багато людей пройшло через студію за ці роки, але вже якраз таки сформувався якийсь так природнім відбором селекції. Лишились ті, хто прям запалені, хто серйозні професіонали, хто дуже добре розбирається. І, в принципі, ми один одному довіряємо, бо ми, в принципі, кожен день, як живемо разом. В 9-й прийшли, в 10-й пішли, і цілий день варишся з цими людьми, ти вже він відкрив очі, а ти вже розумієш, що їм вже хоче сказати. Там... І тут в мене питання, колего. А коли ж тобі вистачає на це все часу? Тому що твоя робота на Галичині, вона теж доволі відповідальна. Ти оператор трансляції, і те, що глядач бачить в ефірі, я поясню, що це. Тобто сидить Максим у нас на трансляції, і те, що ви бачите в ефірі, залежить від його уважності, від його професійності, від того, що від його комунікації з іншими навіть працівниками. Це дуже, дуже важливо. І якщо ти прийшов втомлений чи сюди, чи туди, то це не буде на користь жодній з робіт. Справа в тому, що, наприклад, коли от студія мене ніколи, вона завжди мене втомлює колосально, але моє. Обидві, в принципі, звиказався, да. Але от буває, люди ходять деколи на роботу, і там важко їм вставати, вони не хочеться, вони там відкладуть будильник. У мене немає такого. Я туди йду без всяких будь-яких оце ниття, що я не хочу. Я завжди хочу. Змучений, не змучений, виспався, не виспався. Мені завжди, я просинаюся на автопілоті, вже там приходжу і вже там просинаюсь в 11, я вже сижу за комп'ютером, щось роблю. Тобто, Галичина теж, в принципі, система вже так собі настроєна, і мені, в принципі, не те, щоб дуже там аж легко, але комфортно влаштовує такий графік. Я роблю висновок з того, знаєш, таке люблю дуже гасло: робите те, що любите, і любите те, що робите. Це якраз зійшлось, да. І от це насправді найкраще відчуття, коли ти робиш там щось своє, і ти відчуваєш, тобі це цікаво, і тобі це не надоїдає, і тобі, воно максимально якісно виходить, бо ти стараєшся всіма своїми силами. Тобто ти можеш сказати, що ти себе знайшов? Так. Тобто це вже зупинка надовго в цій професії? В принципі, це ще не те, що зупинка, ми ще розширяємося. Це робота. Я маю на увазі зупинка в пошуку. Так. Це не зупинка в дії і в досконаленні, але зупинка в пошуку, так? У нас ще зараз, ми ще зареєстрували компанію по паблішингу, по видавництву музики, Conglomerate називається. І ми зараз якраз займаємося розміщенням артистів на iTunes, Google Play, на цих платних площадках, на які продається музика. І там ще багато супутніх, там юридичні послуги для артистів, тобто всі ці... Тобто ми хочемо створити якийсь такий... таку компанію, яка просто буде створювати повний сервіс для артиста, не так, як от продюсери, ти там підписуєш контракти, там вже маєш якісь зобов'язання. Ні, ми просто така підтримка для артиста. Хочеш, ми тобі зробимо там юридичні всі твої питання вирішимо, розмістимо твою музику. І за це беремо досить дуже кодові. Це мається на увазі конкретні пісні. Тобто не супровід повний артиста, як продюсування, адміністрування. Це чисто такий технічний, технічна підтримка. Є пісня, і далі все буде легально. Скажімо, більшість зараз артистів, зараз тренд, зараз ніхто не хоче там особливо з продюсерами зв'язуватись, тому що хто вкладує гроші, той завжди заказує музику, і там люди просто попадають на 5-7 років в якісь там кабалу, і вони вже там не можуть за копійки їздити, виступають. А зараз тренд, якраз артисти хочуть бути незалежними, але вони не знають як, бо вони ж творчі люди. Їм зараз вникати в юридичні якісь питання, їм не треба тратити на це час. Вони займаються творчістю, ми забезпечуємо підґрунтя таке базове. Максиме, поспілкувавшись з тобою, я щиро жалкую, що артисткою я була багато років тому. Тоді було легше, тоді можна було продавати і касети, і диски, тоді що це все купляли, зараз вже ніхто не купить. Так, але я не скажу, що я на цьому сильно піднялася. Ні, але тоді це був живий товар, зараз це вже просто десь. Зараз треба працювати по-іншому.
важко продати. Ну, насправді, я дуже тішу, що така людина, як ти, є в нашому колективі, тому що насправді Галичині несказанно пощастило. Твої вміння звукорежисерські ми наглим чином експлуатуємо іноді на телеканалі, але думаємо, що тобі це також задоволення, бо я так розумію, що ти любиш цю роботу і це головне. Я абсолютно задоволений всім. От, бачите, це і є рецепт яскравого життя. Абсолютно задоволений всім – це коли робиш те, що любиш, а любиш те, що робиш. І іноді ти не відразу знаєш, що ти полюбиш, і не відразу знаєш, що ж ти будеш робити в кайф. Але шукайте, не бійтеся змінювати, експериментувати, не бійтеся йти в архітектуру, якщо в дипломі у вас написано про нафтогазові якісь там штуки, так? А потім таки знайти музику, бо в дитинстві ти слухав MTV. Отож, живіть яскраво, дивіться нас надалі, і всього вам найкращого. Кращого.